Чергове засідання виконавчого комітету Ужгородської міської ради розпочали із наболілого, а саме перегляду та затвердження нічного режиму роботи міських кафе та ресторанів. В ході розгляду присутні ужгородці, які проживають по сусідству, висловили своє обурення роботою закладів вночі і вимагали у членів виконкому не надавати дозвіл. Дане приміщення розміщується безпосередній близькості до нас, до наших квартир. Це знято з моєї квартири. До сусідів то 30 сантиметрів, до мене 2-3 метри. Як ви думаєте, це заважає нам там жити, спати? Друге питання. Це дерев'яне приміщення зараз опалюється дровами, каміном. Стоїть така бочка і опалюється дровами. Як це може бути в центрі міста? У свою чергу, власники закладів апелюють всіма необхідними дозволами та безпідставністю звинувачень. Зрештою, члени виконкому взяли до уваги думку ужгородців та відклали це питання на довивчення. Як розповідає ужгородський міський голова, влада не може керуватись особистими стосунками між власниками таких закладів та їхніми сусідами. Однак, якщо скарги останніх будуть підтверджені, наприклад, протоколами правоохоронних органів, міська влада відповідно реагуватиме. Є порядок встановлення нічного режиму роботи. Заявник збирає цей пакет документів, погоджує у відповідних структурах і пізніше це питання виноситься на розгляд виконавчого комітету. Якщо є якісь зауваження стосовно сусідів, мешканців, правоохоронних органів або комунальних структур, значить це питання розглядається, звичайно, воно розглядається, але воно не приймається, відправляється на довивчення. Далі члени виконкому перейшли до одного із головних питань порядку денного, а саме проекту бюджету міста на 2017 рік. Слід зазначити, що він не остаточний, адже в Україні ще не прийняли державний бюджет, який і покаже, наскільки потрібно буде змінювати міський. Однак, як зазначила начальник фінансового управління Ужгородської міської ради, проект майбутнього головного документу, незважаючи на можливі зміни, передбачає більше 1 мільярда гривень. Бюджет на 2017 рік є оптимістичним. Передбачено значний ріст видатків бюджету за рахунок доходів, за рахунок підняття мінімальної заробітної плати в 2 рази. Надходження очікується від 40% до 40% росту. Також на виконкомі погодили ряд програм, пов'язаних із соціально-економічним розвитком міста на наступний рік. Зокрема, затвердили програму реконструкції та капітального ремонту зовнішнього освітлення, а також відновлення історичного центру Ужгорода, а саме вулиці Корзо.